висипіта гостініста. Повідомляємо, що за даними Одеського гуртового центру контролю та профілактики хвороб, епідемічна ситуація з інфекційною захворюваністю в місті залишається настійкою. Морська та лимонна вода, а також морепродукти риби та креветки інтенсивно виділяються з будників кишкових інфекцій, а саме хвороподібні вібріони, сальмонелла, ротавіруси, артовіруси, яйця та личинки гельмінтів як людей, так і тварин. Виділені хвороподібні вібріони викликають захворювання та гострі кишкові інфекції. Така ситуація створює реальну загрозу для вашого здоров'я та здоров'я ваших близьких. Особлива небезпека загрожує здоров'ю дітей, як найбільшу важливу контингенту населення. Враховуючи ситуацію, що склалась, з метою збереження вашого здоров'я категорично заборонено купання в морі, вулик, риби та морепродуктів усіх відкритих водоймах. Не вживайте рибу, не морепродукти, виловлені в акваторії Чорного моря та в утомищах Одеської області. Бережіть себе та своє здоров'я.